Ахтеме, на російській церемонії Ніка ви отримали головний приз за іноземний фільм. Це фільм про проблеми кримських татар. Тоді це було великим здивуванням, тому що цей приз на російській премії ви отримали вже після анексії Криму. З яким серцем ви отримували цей приз, виходили на сцену, зрештою, окупанта, сцену окупанта вашої батьківщини? По-перше, президентом цієї кінопремії є Андрій Сергійович Кончаловський. Гражданская человеческая позиция, которого максимально ясна и была озвучена, собственно, и до аннексии Крыма, и еще более громко звучала после этого. Когда мы приехали в Москву 30 марта и 1 апреля, собственно, присутствовали на самой церемонии, когда мы увидели такое количество людей, которые очень прямо, очень жестко и очень откровенно высказывались по поводу ситуации, произошедшей и происходящей, к большому сожалению, между Россией и Украиной, я, чесно кажучи, був удивлен і гражданському мужеству. Ваш фільм, власне, про долю кримських татар у 40-ві роки, коли кримських татар просто висилали з Криму. Те, на що, власне, зараз кримські татари чекають з поверненням російської влади до Криму. Ви вже 10 років живете в Києві, але на батьківщині в Криму у вас залишилося багато родичів, друзів. Ви зараз їздите до Криму? Чи ви персона нон-грата у Криму і у Російській Федерації тепер? Я не їжу в Крим. Я останній раз був в Криму якраз в ті самі дні, коли зелені чоловічки захватили здання Верховної Ради Криму і Совету міністрів Криму. Це 26-27 февраля. После этого я не ездил. У меня был совершенно естественный позыв, ну, как, наверное, любого нормального человека и любого отца, потому что у меня там двое детей в Крыму. Конечно, первый позыв был ну, вывести их из-под удара. Но могу сказать, что никто из моих родственников, из моего очень большого рода, нас порядка 500 человек в Крыму, близких родственников, никто из них не просто не захотел, а просто очень жестко и прямо мне сказали, что никуда выезжать они не собираются, не для этого возвращались в Крым.